Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Skyrim, чи Skyrim, кому як зручно, я не знаю. Ось це вже шосте відео. Ось ми продовжуємо з вами йти по сюжету. Ось, значить, зараз нам потрібно буде розпочати нову главу, я так розумію, Альдуїнова згуба, і віднести тому старому божевільному дідугану словник, коротше, те, що було у попередній серії. До речі, силочку я десь тут залишу у куточку екрану. Так, друзі, перед тим, як розпочинати, ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Все, друзі, поїхали. Так, значить, перед тим, як також ще значить, осягнути на осяж. Давайте спочатку з вами тепешнемось до цього дідугана, який живе один сам в одинокій печері, віддалена Септима Сигна. Ось, як ви можете помітити, що у мене позаду якесь синє світло. У минулій серії в мене прямо на моєму цьому стрімі летсплею в мене перегоріла моя ось ця лампа, яка давала це червоне світло. Тому в мене поки що така діодна стрічечка, я її прикупила. Поки що буде так, але хотілося б, звичайно, назбирати грошиків і купити собі круте освітлення, там якесь червоне. Ну, щоб воно було як раніше. Це також виглядає, в принципі, прикольно, але мені більш подобалось все червоне. До речі, друзі, в мене ще є такий пультик, і я можу зміняти колір. Дивіться, зараз синє, а зараз червоне. А можу зробити зелене. А можу повернути синє. Так, ладно. Це все таке, все. Поїхали, значить, заходимо до діда в печеру. Ось. Так, ну, давайте поговоримо з дідуганом. Коротше, ось такі, друзі, справеньки. Просто тупо перегоріла ця фігня, я просто в шоці насправді була. Привіт, дід. Копайте, Двемеру, у потайбіччя, я знатиму ваше втрачене, незнане, та піднімусь до ваших глибин. Так, знання записані у словник. Давай сюди, хутко. О, проте Двемери мали більше, ніж очікував Септим. Потрібен час на розшифрування. Іди своєю дорогою, а Септим знайде тебе, якщо знадобишся. Так, все. Віддати словник. Все, я цьому дідуганові віддала словник. Тепер ми валимо, бляха, де тут вийти, господи, з його цієї печери. Ось, і все. І поїхали далі. Як тут можна жити, я не розумію взагалі. Це, мабуть, якийсь одурманівший дід від Двемерів. Так, все, ми йому віддали, значить, тепер, друзі, поїхали далі. Значить, тут віддати, все, віддали. Так, Альдуїнова згуба. Мені вдалося знайти прадавній сувій, за допомогою якого стародавні нордські витязі доправили Альдуїна в наш час. Якщо Партурнакс має рацію, тоді я, прочитавши сувій біля часової рани, побачу видіння з минулого, коли стародавні норти використовували проти Альдуїна крик «Драконоборець». Прочитати прадавній сувій біля часової рани. Так, все, поїхали, значить, до нашого, де воно, в нашого Партурнаксу, в світову горлянку, да. І зараз будемо читати йому щось. Чи не йому? Я не знаю. Ну? Так. Ну, давайте. You have it. The Kel, the Elder Scroll, Tidkrech. Тільки сюди встати, правильно? Time shudders at its touch. Так, тепер мені потрібно прочитати цю фігню, да? Значить, книжки. Так, де воно? Упливи прадавніх сувоїв. У мене колесо мишки. Ага, все, вже працює. Так, ну я типу читаю, але я це правда не буду читати. А довго ще? Все, ми прочитали. Блін, тут нема перекладу, друзі.
Ну, да. Щось там кудись цей список. Алдуїн щось там скоро прийде, ти не повинен там щось там, якісь знаки загубити. Так, прадавній сувій біля часової. Так, все ж правильно. Я не той сувій прочитала. Де він? Книжки, правильно? Талмарське розслідування щодо... Поточний стан. Розміркування про прадавній сувій дракон. Бляха, це було прочитати. Так, вивчити від норських витязів крик драконоборець. Гормлейд, часу обмаль, битва. Дарсултул. Воркріс, сьогодні відновиться Альдуїнове володарування. Проте я шаную вашу мужність, Крифтвот Акрин. Зараз ви загинете намарно. За Скайрим. Ой, кусається. Я не можу поворухнутися, тому що... Так, тут якась битва. Гія, знаю, що Гормлейд приземлила тебе на смерть. Гакони, який же славетний день. Невже всі твої думки про те, щоб закривати клинок? А про що іще думати? Унизу битва складається невдало. Якщо Альдуїн не прийме нашого виклику, боюсь, усе пропаде. Брате, ти занадто переймаєшся. Перемога буде за нами. Чому Альдуїн зволікає? Старий, ми все поставили на твій план. Він прилетить. Він не може знехтувати нашу непокору. І чого йому боятися нас навіть тепер? Ми добре знекровили його. Сьогодні лише від мого клинка полягло четверо його родичів. Однак ще ніхто не вистояв проти самого Альдуїна. Галтор, Сорі, Біркир. Вони не мали драконоборця. Щойно приземлимо його, обіцяю, я його прикінчу. Ти не розумієш, Альдуїна неможливо вбити, наче слабшого дракона. Він нам не до снаги. Саме тому я приніс прадавній сувій. Фелдире, ми погодились не використовувати його. Я не погодився. Якщо ти маєш рацію, він мені не знадобиться. Ні, ми впораємося з Альдуїном, самотужки, тут і тепер. Невдовзі побачимо, Альдуїн наближається. Хай буде так. Міє, Тородіс Ане. Гімгінде Палів, Зугіндан. Сьогодні хай нам заздрять ті, що спостерігають із Совенгарду. Джур. Зафрул. Мабуть, дуже гучно, я не знаю. Ага, я вивчила слово драконоборець. Ніварін Джури, що ви накоїли, які викрилені в слова створили Тародіс Партурнакс, мої зуби в його шию. Але спершу дир-комар. Комар. Ви загинете в жаху, знаючи свою кінцеву долю. Щоб живити моє могуття, коли я прилучу по вас в Совенгард. Що коїться? Якщо я загину сьогодні, то не в жаху. Фо-крадін. Хробачі, ти вперше відчуваєш страх. Я бачу його в твоїх очах. Скайрим буде вільна. Ох, тут і справи. Ні, хай тобі грець. Марно. Фелдире, скористайся сувоєм, негайно. Зупинися, Альдуїне, сестро Шуліко, даруй нам твій священий подих, щоб цю угоду почули. Згинь, світожери, словами кісток старіших за твої власні, ми позбавляємо тебе місця в цій добі та виганяємо.
ти вигнаний, Альдуїне, ми викрикуємо тебе з усіх наших закінчень до останнього. Фалкел Нікріне. Ти вигнаний. Це було дуже гучно. Подіяло, тобі вдалося. Так, Світожер загинув. Хай духи змилуються над нашими душами. Так, вивчити від норських витязів крик драконоборець, здолати Альдуїна. Балокіна кіп. Ага, привіт. Моє черево повне душами таких самих смертних, як ти, Довакін. Так, значить, нам потрібно умри тепер і чекай своєї долі в Саундгарді. Лостфунд, ти запізнився, Альдуїн. Так, значить, мені потрібно взяти крик. Драконоборець. Ваш голос проймає дракона аж до самої душі, змушуючи чудовиська приземлитись. Він не чудовисько, він досить такий довакін. Скористайся драконоборцем, якщо знаєш його. Та вже знаю. Як по ньому попасти? Ну йде хоч хтось. Ага, спускається. О, це Партурнакс, вибачаюсь. Мужик, сорі. Вообще в ссорі взагалі. Та вже ж скористались. Ага, а як мені до нього дістатись? Ніфіга собі, блін. Оце прикол. Там я б'ю його. А щось у нього ХП не виходить нікуди. Ніфіга собі. Я йому взагалі не наношу ніякої шкоди. Знову? У мене крит не працює. Туршул! Оу, щі! Господи, Боже мій! А я ж йому нічого не наношу. Взагалі. А довго буде? Я зараз помру, бляха, муха, я зараз помру, я помираю. У мене мани немає. Так, стоп. Я не знаю, в мене є якісь? А, в мене є. Так, щедрого зцілення. Ладно, поїхали далі. Бляха, я ще й застрягла тут. Яка фігня, яка фігня? Тупо застрягла. А я йому взагалі ніяк не наношу ніякої шкоди. Як? Від цього с... Ну де це Альдуїн? Блін, чесно, я нічого не бачу, просто якісь вспишки перед очима. Ви на приколі, блядь? Задрав вже, ну. Спускайся. Ти не рівня мені джури. Ти що, на приколі взагалі? Як я тобі не рівня? Давайте я його іншим криком якимось просто
Так, вогняний подих. А ну як тобі таке? Ти заплатиш за свою... А чому я... Потрібно змінювати. Потрібно його знову, мабуть, спускати з небес. Який же ти дивний, ну. Чому мене крики не нажимаю, не натискаються? Ну, ти можеш підійти до мене? Ну, ще третій раз ти спускаєшся, давай. Ну, спускайся. Бляха-муха. Дивний дракон. Спускайся. Мені за тобою бігати, да, потрібно? Ну давай, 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 давай. Та я вже скористалась, ну. Дебілізм? Ну спускайся, блін. Задрав мене. Ну, ти будеш спускатися? Ну, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Це взагалі якась жесть. Я дуже рада, що в мене новий рівень, але... Ну давай, спускайся. Я за тобою слідкую. Добре, що він не сильно так б'є, тому що я вже здохла б давно. Спускайся. Ну давай, давай, давай. Та бляха-муха. А чому я натискаю, а він не хоче спускатися? Йому місця мало? Є. Ух ти, блін, дістав, ну. Що це таке? Ну... Ой! Слава Богу, що воно не сильно дамажить. І де цей дракон? Бляха-муха. Ой! Добре, що він не сильно б'є, ну дійсно. Я не знаю. Ну спускайся, ну давай. А чому вона крик не натискається? Що за це? Ну? Ти будеш спускатись? Офігеть.
Я взагалі наче не б'ю його, я не розумію, а як так? Блін, ну спускайся. Спускаєшся? Зараз? Чи ні? Ну, давай. Я тебе чекаю. Добре. Придурок якийсь. Я пихата істота. Ну, все. Та ну нафіг. У тебе з'явилась сила. Проте я... А що мене б'є? Мене не вбити ані тобі, ані комусь іншому. Та я тебе буду бити далі. Виконана Альдуїнова згуба. Оце стільки я його ловила? Серйозно? Так, все, зрозуміло. Ти не побориш мене, я... так. Все? Ну ти мене дістав просто, ну. Треба було просто, я так розумію, змінювати крики. Спочатку його опускати на землю драконоборцем, а потім брати вогняний потих. Блять, я просто, ну, у мене слів немає. Так, добре, що мені далі? Поговорити, а ти мені що скажеш? Його поранили чи що? Це ж Партурнакс, так? Лот Кронгра, ти справді маєш голос вдова. Та перемога змусить Альдуїнових союзників боятись. Так, це не повноцінна перемога, бо Альдуїн утік. Нілі Врагін Моро, справді це не остаточна Кронгра перемога. Та навіть стародавні витязі не спромоглися здолати Альдуїна у відкритій битві. Він так близько. Альдуїн завжди був палок з розумілим у прагненні влади. Узнагарпар. Він вважає, що йому зроду належить панувати. Це має похитнути вірність дов, які служать йому. Він дуже близько. Мені треба з'ясувати, куди подівся Альдуїн. Так, один із його союзників може нам сказати Мортмагус, але буде нелегко переконати одного з них зрадити Альдуїна. Можливо, Говка Сенджун, палацу Вайтрані, дракономожа, його первісно збудували, щоб ув'язнити Дова. Гарне місце, щоб упіймати Альдуїнового союзника. Ярл Вайтрана може не погодитися з цим. Так. Одначе твій Суум є дужим. Я не сумніваюся, що ти зможеш переконати його. Так. Дракона межу збудували для ув'язнення дракона? Так. Це було багато сторіч тому. Тоді нас було більше. Потім прийшли Бруніке, акавірці, й убили всіх моїх Зейма. Все зрозуміло. Я час від часу провідував його. Він мало не здурів від самотності та неволі. Тіраз Сивас навіть забув своє власне ім'я. Я не знаю, як його спіймали, але Бронджун Ярл дуже пишався своїм ручним улюбленцем Пак. Відтоді дракона межу знають як Говка Сенджун.
Ти очільник сивобородих, чи приходять сюди навчатися інші? Я навчав шляху голосу сторіччями, а Туум задовго до того. Так. А ні, Довакін, інші вже не приходять сюди навчатись. Саран, ти перший учень за понад сторіччя. Я розмірковую над Ротмулаг словами могуття, раджу, як їх використовувати. Мені цього достатньо. Ти розмірковуєш над словами як? Щоб знати слова могуття, потрібно вібрати в себе його зміст. Задумайся про зміст Ротмулаг, коли слово заповнить тебе зсередини, ти споріднишся з ним. Задуматися про зміст. Чи навчу я тебе, Довакін? Яке слово закликає тебе до найглибшого розуміння? Потрібно опанувати три. Фус, Фейм і Йол. Все зрозуміло. Фус. Твоєю мовою воно зветься сила, проте коли ти штовхаєш світ, світ штовхає у відповідь. Так, я буду так проматувати. Думай про невимушений спосіб застосування сили. Уяви шепіт, який розштовхує все на своєму шляху. Це є фус. Хай його зміст наповнить тебе. Суум Аркмора. Ти штовхатимеш світ сильніше, ніж він штовхатиме у відповідь. Так. Я бажаю розмірковувати над словом «могуття». Котре слово закликає тебе, Довакін? Фус, Фейм чи Йол? Ну добре, фус – це сила, Фейм. Щезати твоєю мовою. Смертні мають більшу спорідненість із словом, аніж дов. Усе смертне щезає з плином часу, проте дух залишається. Обміскуй зміст духу Унсаладзі, де смертне тіло охляне та загине дух витримає. Це є Фейм. Його зміст наповнить тебе. Сум Аркмора, твій дух даватиме тобі більше дужості. Так, і Йол. Твоєю мовою це слово означає вогонь. Воно уособлює зміну, могуття в найбільш первісній подобі. Це є справжній зміст Йол, Сулейк, могуття. Ти маєш його так само, як усі дов. Однак могуття є марним без дії та вибору. Думай про це, коли вогонь зростатиме у твоєму Суум, у твоєму подихові. Суум, Аркмора, що ти спалиш, що ти помилуєш? Так, ну все. Дякую тобі, Партурнаксе, я застрягла в тобі, да? А, ні. Так, все, помовчи, будь ласка, господи. Так, переможений, порозмовляти з ярлом Вайтрана. Так, все, поїхали до Вайтрану, значить, в дракономожу. Зараз будемо розмовляти з цим, я вже забула, як його звати. Балгруф, чи це не він? У мене вже все переплуталось. Щось там умовлювати його на щось. Який сундучок? Яке довге завантаження, чи не так? Так, є. Так, до речі, у мене новий рівень, да? Давайте рівень підіймемо. Значить, я не знаю, чари, здоров'я чи наснага. Ну, мабуть, здоров'я, тому що вони мене так щось розвалюють так сильно. Так, а тут, я думаю, можна взяти... може, одноручну зброю? Ой. Так, значить, що в нас тут? Наступний щабель, одноручна зброя заподіє на 60% більше ушкодження. А нехай буде. Я буду просто винищувати їх. Правильно ж? Все. Так, поїхали. Значить, ой, на те натисла. До речі, в мене вже вистачає грошей на коня. Я його потім куплю пізніше. І потім буду збирати на будиночок.
Так. Ярл, блін, де ти? Тобі вражено, що наші... Balgrup and I share a battle bond. We met when he became young. Gods, я тебе зрозуміла. А де мені ярла знайти? Мабуть, ще не час. Він спить, мабуть. Давайте почекаємо десь до 7 ранку. О, стій. Мужик, стій. Опа. Що саме тобі потрібно? Так, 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 так. Мені потрібна твоя допомога. Я хочу спіймати дракона у твоєму палаці. Певно, я не розчув тебе. Здається, ти просиш допомогти упіймати дракона в моєму палаці. Ти ж розумієш, що це прохання свідчить про важливість справи? Вибач, але я не можу. Ми просто і надалі боротимемось проти драконів, докладаючи там чогось зусиль чи що. Мені потрібна твоя допомога. Я хочу спіймати дракона у твоєму палаці. Те, що ти просиш, шаленство, це неможливо. Ти хочеш, щоб я пустив дракона в серце мого міста, коли в мене на порозі війна? Це єдиний спосіб зупинити напади драконів. Має бути другий спосіб. Ризик надто великий. Загроза більша, ніж ти думаєш. Альдуїн повернувся. Альдуїн? Сам світожер? Але як нам битися проти нього? Хіба його повернення не означає кінець часу? Якщо здамось, надії взагалі не буде. Я, драконеродний, зупинити його – моя доля. Я не розуміюсь на таких речах, але чув, що тебе прикликали сивобороді. Мені цього достатньо. Що це за нісенітниця з пійманням дракона в цьому палаці, чи як, його вже не пам'ятаю, не встигла прочитати. Це єдиний спосіб знайти Альдуїна, поки ще не пізно. Драконородний, я хочу допомогти тобі. І допоможу. Та спершу допоможи мені. І Ульфрік, і генерал Тулі лише чекають, щоб я зробив хибний крок. Думаєш, вони сидітимуть, склавши руки, поки дракон убиває моїх людей і спалює місто? Ні, я не можу ризикувати і ослаблювати місто, поки є загроза ворожого нападу. Вибач. А якщо тобі не треба буде перейматись ворожим нападом? Тоді я радо допоможу тобі з твоїм шаленим задумом упіймати дракона. Однак тепер буде складно вмовити обидві сторони погодитись на перемир'я. Занадто глибокою є і гіркота. Можливо, а як щодо сивобородих? Їх поважають усі норди, а високий Гродгар – нейтральна територія. Якщо сивобороді готові провести мирну нараду, тоді, можливо, Ульфрику і Тулію доведеться дослухатись. Так, з допомогою сивобородих домовитись про я беру це на себе, порозмовляю з Арнгіром, вибачаюсь, про влаштування мирної наради. Добре, драконородний, можливо, ти зможеш зупинити драконів і домовитись про закінчення війни. На чиєму ти боці? Якщо ти маєш на увазі війни, то я на боці Вайтрана. Безсумнівно, генерал Тулі і його імперські друзі скажуть, що я зобов'язаний їм вірністю. Можливо, й зобов'язаний. А Ульфрик Буреплащ скаже, що я зобов'язаний відданістю нордському народові, який бореться за незалежність Скайриму. Мабуть, це також слушно. Можливо, колись я буду змушений воювати на боці одних або других. Але той день ще не прийшов. Так, ладно. Не гаємо час, значить, йдемо до дідуганів і будемо їх просити, щоб вони дозволили нам провести нараду в їх цій халупі на високому Гродгарі. Так. Це божевільний дід. Так, добре. Значить, у нас що? Нескінчено? Да, за допомогою... Ага. Порозмовляти... Це не те саме. Так, ладно. Поїхали, значить, сюди. Зараз будемо просити дідів.
Так. Так, до речі, що тут в моїй скринці? Може, щось залишити потрібне? Куля, співнастроювання, убрання, а, взуття для вечірки. А я що ж продавала? Блін, я що, не продала залиш... Я коли вийшла в попередній серії з цих двемерських руїн, я пішла до Вейтрану і почала продавати свої речі, але у продавця закінчились гроші. Тому мені потрібно знайти якогось іншого продавця, покупця. Альдуїн, ми звідси чули крик драконоборець. Тобі вдалося здолати його? Так, але він утік, я маю знайти його портал в Совенгард. Так, я здолав, але він втік. Цього я боявся. Недарма мені здалося, що ти він летів на схід після... Блін, я не встигла прочитати. Мені потрібна ваша допомога, я хочу спіймати дракона. Ми не воїни. Що дозволено драконородному, те заборонено будь-якому іншому послідовникові шляху голосу. Поневолення дракона я беру на себе. Допоможи припинити війну. Ти неправильно розумієш наші повноваження. Сивобороді ніколи не вплутувалися в політику. Бляха, і тут політика. Ярл Балгруф не буде допомагати мені, поки точиться війна. Розумію. Дракон приведе тебе до Альдуїна, однак без ярлової допомоги. Обидві сторони поважають сивобородих, вони дослухаються. Артур Накс вирішив допомогти тобі. Саме цим шляхом ми повинні крокувати. Схоже, навіть сивобороді мусять гнутися від вітру змін. Отож, так і буде. Скажи Ульфрику і генералу Тулі, що з ними бажають поговорити сивобороді. Невідомо, чи вони взагалі пам'ятають нас. Порозмовляти з генералом, з Ульфриком, так. Ти готовий провести мирну нараду? Повідомити протиборчі сторони. Якщо вони дослухаються, я зроблю все можливе для їхнього примирення. Так, ну все, ладно, це таке. Хай скеровує тебе вітер. Так, зараз нам потрібно, я не зрозуміла, поговорити і з тим потрібно ж, правильно? Да. Так, де мені цих людей знайти, значить? Так, спочатку це в нас що? Це Solitude. Швидко. А, я вже була в Solitude, я подумала, що це місто в мене не відкрито. Ящерка. Ну, все так швидко завантажується, мені так подобається. Ой, ура, майже. Так, а зараз вже ніч, чи що? Вони вночі мене не приймуть? Блін, ти дістав. Я шукав тебе передати. Ну, передай. Лист від Ярла. Це все, мушу бігти. Якийсь ти дивний мужик. Так, а мені потрібно порозмовляти з генералом Тулієм. А він де взагалі, цей генерал Тулій? Тут? Давайте я дочекаюсь ранку, може тут щось закрито. Він там зверху, чи як? Генерал Тулі. До речі, також назва не перекладена. Ну. Так. Стій. Невже мої люди почали впускати в замок усіляких волоцюг? В смислі? Громадянине, що привело тебе сюди? Я з Гельгена. Так. Гельген. Тебе засудили, якщо я не помиляюсь?
Так, Гадвар, який утік завдяки мені, сказав, що поручився за мене. Мене звільнили, у мене був вибір. Так. В цьому весь прикол. Я починала грати за імперію, але я не буду грати за імперію. Я така з приколом, типу, да? Гадвар живий? Сподіваюсь, це правда. Він неабиякий вояк. Але від нього ще не було звістки, тож твою розповідь нікому підтвердити. А тим часом побалайкай з намісником Рике. Гадаю, нам можуть знадобитись такі винахідливі, як ти. Мало хто ж вижив у Гельгені. Окрім того, я впевнений, що твоє ув'язнення було жахливим непорозумінням. Кажи тобі, Ульфрик хоче напасти на Вайтран. Тоді він божевільний, він не має достатньо людей. Стоп, я не знаю, а з ким мені розмовляти? З тобою? Тобі вдалося вижити у Гельгені? Генерал Тулі сказав, що сталося. Мало хто вцілів там. Я маю добре перечуття щодо тебе, а я не часто маю добре перечуття щодо будь-чого. Воїн довіряє своєму внутрішньому голосу. Я не буду проводити з тобою звичайну процедуру, лише невеличке випробування. Пройдеш його, і тоді поговоримо про твоє долучення до легіону. Я впораюсь будь з чим. Чи це впевненість чи хвалькуватість? Упевненість я схвалюю, а то незабаром дізнаємось. Я посилаю тебе очистити залогу Гракстад, якщо виживеш, випробування. Так, якщо загинеш, користі з твого мертвого тіла не буде. Що таке залога Гракстад? Одна з численних твердинь, які збудували предки на території всього Скайриму. На жаль, більшість із них у кепському стані. Майже всіх їх захопили харцизи й інші дармоїди. Залога Гракстад – одна з найбагатьох, що здебільшого вціліла. Ми можемо розташувати там війська, та спершу ти маєш очистити залогу від... Вважаю, що залога вже тут. Добре, це що я хотіла почути, а тепер до справи вояче. Так, стоп. А чому я не можу з ним очистити? Це обов'язково? Так, ладно. Так, і мені потрібно ще... А чому я не можу? Мені потрібно ти взагалі зі мною не розмовляєш, ти дебіл? Ні, ну якщо ви так хочете, але... Ладно. Піти зачистити ту фігню? Давайте спочатку підемо поговоримо з іншим, з Ульфріком. Так, це в Вінгельмі, да? А, я не була ще тут? В якому сенсі? Я ж була, чи ні, чи я щось плутаю? Я не пам'ятаю. Ні, я була там. Там гільдія цих магів, чи ні? Я забула. Так, добре, давайте спочатку з ним поговоримо ще. Скайримські хащі. Блін, ну це завантаження. Чи я поставила цю мітку, вона мені не потрібна. Все, заходимо в місто. Ярл Вінгельма Ульфрік Буреплащ називає себе верховним королем Скайриму і очолює заколот супроти імперії. Я також хочу робити заколоти проти імперії. Ну, чому так все так довго?
our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks. We haven't taken a side because it's not our fight. Hey, maybe the reason these Greyskins don't help in the war is because they're Imperial spies. Палац. No secret, the Aretino boy is doing some ritual, trying to call the dark brother. Королівський дворець. Блін, тут не все перекладено. Ух, ти, блін, з'явився. Я пригадую тебе, ми були разом у Гельгені. Хочеш воювати? Поговори з Галмаром, він приймає новобранців. Я тут з іншої причини. Прикро це чути. Якщо передумаєш поговори з Галмаром, то чому ти тут? Так. Я маю повідомлення від Сивобородих. Давно пора їм звернути свої погляди з небес на нашу скривавлену батьківщину. Чого вони хочуть? Вони хочуть домовитися про перемир'я до усунення драконячої загрози. Певна річ, я глибоко поважаю Сивобородих, а напади драконів переростають у пошесть. Однак політичне становище досі хитке. Не всі ярли готові цілком підтримати мене як верховного короля. Я не можу дозволити собі здатися слабким. Я не можу погодитись, хіба що там буде сам Тулій. Так. Грець з політикою Альдуїн повернувся. Альдуїн? Світожер із пісень і переказів? Якщо це правда, тоді ми всі однаково приречені. А якщо це неправда, що ж, тоді боротьба за звільнення з Кериму триває. Так чи сяк, я не буду користь. Я не бачу користі від чогось там, блін, не встигла. Так, так. Свободі не дадуть імперії використати тебе. Правду кажеш, дракон народний, іноді брудна політика затьмарює мій погляд. До того ж, я буду радий знову побачити високий Гродгар. Отже, ти прийдеш на мирну нараду? Так, я дам Тулію ще одну нагоду забратися зі Скайриму Піджавши хвоста. Так. Якщо він не з нами, то він проти нас. Ух, який ти дивний. Що ти мені... Так, добре. Цього вмовили. Він більш адекватний, аніж генерал Тулій. Так, добре. А цьому, я так розумію, потрібно обов'язково виконати це завдання? Тому що так він не піде на цю нараду, чи як? Зараз треба ще раз уважно подивитись. Так, значить... Нескінченна пора... Порозмовляти з генералом Тулієм. Блін, так я ж з ним розмовляла. Я думаю, що це якийсь доп-квест. Там, звільнити якусь там башню, чи що там звільняти потрібно. Усе гаразд? Ялмарч is an important buffer zone between the rebel forces and the capital. Ти мені це кажеш чи кому? Все зрозуміло, ти придурок, тобі потрібно якісь накази виконувати і то нормальний мужик, а це лох якийсь просто імперський лох. Бісить мене. Так, ладно. Очистити залогу. Ще очищати їм щось потрібно. Ага. І це мені бігти. Ой, вей, як мені далеченько звідси. О, може, я думаю, з конюшні цієї. Якось я там якимись околицями туди добіжу.
Алхімічний стіл дає змогу використовувати зі складників корисне зілля та смертельні отрути. Так цікаво, да? Чекати, поки мене за... Не лайдакуй. Так, ладно, друзі. Так, зараз я приблизно зрозумію, куди мені бігти. Ну, якщо буде ідеально, якщо якось ось так пробіжу, я буду намагатися. Ой, впала. Так, ну, не знаю. Ладно, поки біжу. Так, друзі, я вже добігла. Так, залога Грагстад. А, тут бандити, да? Я зрозуміла. Так. Так, меч, але в мене булава, і там аж ушкодження 25. Так, золото, це все набагато гірше мого. Що у вас тут є? Якісь сундуки? Ой, блін! Налякав мене. Так, золото. Все. Мінус. Так, залізний бойовий молот, ну, я не хочу, дуру. Десь лучник, да? А де лучник? Я не бачу. Ага, все, бачу. Сьогодні ти помреш, сьогодні ти помреш. А, є! Ой, дай тебе залутай, не падай. Оркська стріла. Я збираю стріли, але чогось їми не стріляю, але... Слухайте. Досить же, ну. Ой. Все, вбили. Так, стріла ця погана. Ага, я так розумію, мені потрібно заходити, да, сюди? А якщо я їх на вулиці всіх повбиваю, чи мені потрібно обов'язково в'язниця? Я так розумію, мені потрібно цей форт зайти, їх всіх повбивати. І таким чином я... Типу... Яка приємна несподіванка. Який ти дивний орк. Так, булава. Так, що тут в нас є? А, блін, мені здавалося, що це сундук. Так, золото. Це. Ну, у мене зараз, мабуть, топова броня на моєму рівні. Ця ельфійська. Цей замок неможливо відкрити без ключа. О, дивіться, такий шолом, залізний обладунок. І залізний топір, звичайно, як же ж без нього. Може тут десь є ключик? Ні? Це що таке? О, зцілення, залізні рукавиці. Стоп, а далі все? Ми не можемо нікуди зайти? Це типу така маленька кімнатка? Я там вже думала, там мільярд ярусів, чи якась в'язниця. Може в'язниця тут? Тут більше буде кімнати поверхів. Це тобі не пощастило зі мною зустрітися. Так, стій. Так, відмикачка, золото. Та, боже мій, відщепись від мене. Ось так. Так, золото.
Тут все. Давайте тут ще шукаємо. Може тут якийсь сундучок буде, щось таке цікаве, ні? 13 золотих я отримала. Ну, в принципі, непогано. Так, тут залізні обладунки, ліхтарики. А, ну все ж таки тут є далі кімнати. Що це було? Це я. Дров. Що тебе це таке? Так, це бойова сокира, так. Обладунок. Все, я так розумію, на вихід. Якщо воно мені показує. Значить, я звільнила цей форт? Ні. Так, стоп, я чогось не розумію. А що мені потрібно тут робити? Очистити все-таки потрібно. А хто тут ходить, я не розумію. Ось я бачу їх. Це на другому поверсі? Тю! Я думала, я вже вас тут всіх повбивала. Нарцис поза законець. Так, стріла, відмикачка, золото, мисливський лук, кинжал. І там хтось ще в самій будівлі, да? Блін, я ж тут щойно була. Там же жодна кімната. Я просто така неуважна. А, ні, це інше. Ні, це те ж саме. Бляха-муха, тут другий поверх є. Ага. Привітик. Нормально, нормально, нормально. Так. Топір. Ушкодження 19, у мене більше. Важкі обладунки. Слухайте, друзі, знаєте що? А я візьму. Це просто так для колекції потім буде мені. Так, золота стрічка за охоти. Давайте прочитаємо. О, бачите, лучництво я збільшила. Але я все рівно не стріляю, але... Скринька золото, зілля зцілення, амулет Акатоша, клас, чари поновлюються на 20% швидше. Так, оркський лук в мене вже, здається, є. Що тут у вас в шухлядочках? Шафка, давайте будемо, що в шафці. Золото, так, залізний обладунок. Слухайте, в принципі, непогано, трошечки так, та бляха-муха, трошечки так залуталось, можна навіть сказати, да й доволі таки непогано. Тут якийсь комодик. Креденс. Ковальський фартук. О, грошики. Я все збираю. Часничино. Тут можна навіть поспати. Що тут? О, давайте будемо взламувати. У мене 18 відмикачок. Я такий поганий взломщик. Ладно, ще декілька... разів і, ну, його до одного місця, да? Не вмію. А, ні. Ага. Є, бачите? Так, залізний бойовий молот, відмикачка 55 і зілля несильної наснаги. Ну, давайте візьму, але, в принципі, якщо чесно, зіллям наснаги я взагалі не дуже користуюсь. Я, мабуть... Чесно сказати, я, мабуть, ніколи не користувалася зіллям наснаги. Так. Тут ще хтось є? Що, на приколі? Бляха-муха. Окей, другий поверх. Ще вище, да? І ще вище. Ага. Хто там взагалі? Снайпер якийсь. Це я із-за тебе сюди і бігла? Слава Богу. Я вже думала, що це не скінчиться. Так, засмажений сом. Виглядає смачно. Так,
Довгий лук, мідний вінець із рубінами. Це можна, в принципі, відправити на продаж. Так, все добре. Значить, я виконала це завдання, повідомити цьому наміснику, чи як його там. Так, окей, повертаємось. Зараз ніч, правда, вони, мабуть, всі сплять. Ну, це ельфійський меч, да? Якщо я не помиляюсь. У мене ще такого немає. Так, ну побігли. Солітюд. Мені здається, але я почула дракона. Хоча це може бути, да, спокійно. Так. Заходимо в цей замок. Ти не спиш чи ні? Із поверненням, вояче, рада, що тобі вдалося вижити. Негайно пошлю людей зайняти залогу. Я вражена твоїм успіхом. Тож тепер, ніж ми продовжимо, тобі час офіційно долучитись до легіону. Блін, якщо я не хочу. Поговори з генералом Тулієм, він влаштує присягу. Щоб долучитись до легіону, ти маєш скласти присягу, яка зобов'яже тебе служити імператору та відповідно кожному громадянину імперії. Ти хочеш присягнути? Власне, я поки вагаюсь, треба ще поміркувати. Розумію. Ну, якщо передумаєш, легіон буде тут. Рика вірить у тебе, і я починаю розуміти, чому. Що може бути славнішим за служіння імператору та його громадянам тут у Скайримі в годину найбільшої потреби? Задумайся над цим. Окей. Якщо Ульфрик заволодіє тією короною, набилиться перед... Блін, а я можу? Я не хочу. Блін, це потрібно зробити обов'язково. Блін, долучитись до Легіону. Це, коротше, друзі, anyway, потрібно зробити. Бляха, ладно, я хочу. Тоді повторюю за мною. Присягаюся своєю честю у довічній вірності імператору Титу Міді II. Те ж саме, типу, повторила. Та в безумовній покорі командувачам його великої імперії. Да. Якщо не виконую обов'язку, хай мене судять ті, що вгорі, та забирають ті, що внизу. Угу. Хай живе імператор, хай живе імперія. Ага. Пам'ятай, ми піклуємось про своїх. Якщо ти легіонер, це на все життя. Поговори з Байрандом, який зазвичай працює в кузні. Він тебе спорядить. Так, якщо не помиляюсь, намісник Рики має для тебе особливе доручення. Я вибачаюсь, але ви можете просто прийти на збори і все. Долучитися до... Так, тепер, значить, розмовляти. Я дійсно дуже сильно вибачаюсь, але я не розумію, чого цей дід не хоче йти. Мені потрібно цілу квестову цепочку зробити. Слава Богу. Я маю повідомлення від Сивобородих. Сивобородих, що ті старі відлюдники хочуть від мене. Вони скликають мирну нараду у високому Гродгарі. Навіщо? Допоки той зрадник Ульфрік воює проти свого законного імператора, там нам нічого обговорювати. Нам потрібне перемир'я до усунення драконячої загрози. Вони стають клопотом, але мене послали у Скайрим не для боротьби супроти драконів. Моя робота – придушити заколоти, я маю намір виконати її, незважаючи на драконів. Так, саме тепер дракони є більшим клопотом, аніж буреплащі. Ти не знаєш, напевно. Крім того, все свідчить, що буреплащі не менш за нас потерпають від нападів драконів. Так. Ульфрік уже погодився бути присутнім.
Погодився? Мабуть, не хоче прогавити нагоди, щоб пригрозити імперії за її численні злочини. Він, ймовірно, сподівається на мою відмову, щоб звинуватити імперію у непоміркованості. Щось, нам доведеться знову розчарувати його. Отже, ти прийдеш на мирну нараду? Так, так добре, я прийду на ту нараду сивобородих. На здоров'я. Фу, ти мерзотний. Так, хіба... Ага. Коротше, допустила невелику помилку, друзі. Це як мені... Як мені писала одна людина в коментарях, що, типу, я почала грати за імперію. Ну, типу, нафіга я почала за неї грати? Ми і так зараз боремося з ще однією імперією, погацькою, смердючою імперією. І я думаю, блін, треба було на початку гри побігти за тим мужичком, який за братів Бурі, а не за імперію. То я щось розгубилась і побігла за ним. Ну, коротше. Отакий прикол. Камінь злодія. Прикольно. Так, зараз буде ця нарада. Нарада. Тут все таке біле. Так, ну давайте. Зараз нам потрібно знайти цього Аргніра. Я весь час забуваю, як його звати. Зараз. Арнгір. О. Отже, тобі вдалося їх умовити? Войовничі чоловіки зібрались у цих стінах, які до останнього каменя присвячені миру. Мені не варто було погоджуватись на проведення цієї наради. Сивобороді не вплутуються у такі справи. Не хвилюйся, я переконаю їх укласти мир. Мир? Сумніваюся. Вони можуть відкласти зброю на певний час, але тільки для того, щоб зібрати сили для наступного кровопролиття. Вони ще не стомились від війни, аж ніяк. Знаєш, як стародавні норди називали війну? Нескінченна пора, так воно і є. Угу. Проте жалкувати безглуздо, маємо те, що маємо. Сядь на своє місце за нарадничим столом, щоб ми спробували знайти мудрість поміж цих скайримських воїнів. Так проведіть мене, я дуже такий важливий гість. Так, стоп, а де стіл, я вибачаюсь? А вони всі тут? Вони вже прийшли? Ай, Дельфіна, цей мужик прийшов. А це треба зайти через подвір'я, чи як його сюди знайти? Стіл для наради якоїсь. Приколясик. Ой, блін. Щось фігню якусь зробила. Діди, зачекайте. Зачекайте, дідугани. А де моє місце? А яке місце? Оте моє місце? Ну, ой-ой-ой-ой, всіх Ростовхала. Так, усілись. Так, тепер, коли всі присутні, прошу зайняти свої місця, домовитися про перемир'я. Так, я маю надію, що ми всі прийшли. Ні, щоб образити нас, ти приводиш на ці перемовини її, свою головну ненависницю. Це було недовго, направду. Так, я маю повне право бути на цих перемовинах. Я маю простежити за тим, аби будь-які досягнуті тут ухвалили не порушувати умов біля золотої домовленості. Вона є частиною імперської делегації. Ти не можеш вказувати мені, кого приводити на нараду. Прошу, якщо нам доведеться обговорювати умови перемовин, ми ніколи не зрушимо з місця. Неможливо, це слушна мить для драконородного, щоб уплинути на хід справи. Що скажеш, дозволимо Ульфрику нав'язувати нам свої умови, коли ще навіть не почались перемовини? Так,
Ульфрік. Значить, Ульфрік слушно каже, талмарцям тут не місце. Да. Можливо, але нам не варто йти на поступки, коли ще навіть не почались перемовини. Так, ми виявимо слабкість. Так, значить, погоджуюсь, не можна, щоб Ульфрік попихав нам. Хай Елен Вен залишиться, хай буде так, як хочу. Він поступить згодом. Елен Вен – це оця страшна тітка з талмарського посольства. Вона мені, чесно кажучи, не дуже подобається, тому... Я не хочу її залишати. Мабуть, я покладусь на твоє рішення, але воно здається мені помилковим. Гаразд, Ульфрику, радій дріб'язковій перемозі. Все, давай звідси. Талмарцем однаково, який уряд править Скайрима. Ми не маємо наміру втручатись у вашу громадську війну. Ха, Скайрим ніколи не схириться перед талмарцями. На відміну від твоїх імперських приятелів. Галмаре, твоє щастя, що я поважаю... Так, наміснику, ми тут від імені імператора. Вибач, пане, це було востаннє. Хто це, блін, говорить? Тепер, Влад, наше це питання, можемо продовжити? Спершу я маю дещо сказати. Давай. Я погодився. Так. Більш нема про що розмовляти, хіба що імперія нарешті готова зректися свого несправедливого зазіхання правити вільним народом Скайриму. Я знала, що він не може встояти. Ми тут, щоб домовитися про тимчасове перемир'я, яке дасть драконородному змогу розібратися з драконами. Лише саму розмову з імперцями я вважаю великожестом. Ти закінчив? Прийшов сюди лише для виголошування промов? Так, покінчимо вже з цим. Ми готові розпочати? Ярле Ульфрик. Генерале Тулій. Ця нарада є безпрецедентною. Ми зібрались тут на прохання драконородного. Попрошу всіх поважати дух високого Гродгару і робити все можливе, аби почати перебіг досягнення тривалого миру в Скайримі. Хто хоче відкрити перемовини? Так, переходимо до справи. Ми хочемо влади над Маркартом. Це наша ціна за згоду на перемир'я. Та ось чому ти тут, Ульфрику? Ти смієш ображати сивобородих, використовуючи цю нараду для просування власного становища? Ярле Елісів, генерале, це казна що? Ти не можеш серйозно сприймати цю вимогу. Я гадала, ми прийшли сюди обговорити перемир'я. Я сказав, що все владнаю. Ульфрику, ти ж не думаєш, що ми так-отак просто за столом перемовин віддамо Маркарт? Ти сподіваєшся отримати на нараді те, що не спромігся взяти у битві, так? Я певен, що Яр Ульфрик не хоче нічого отримати задарма. Так, це було б геть невластиво йому. Що імперія хоче натомість? Стривай, генерале, ти не можеш отак просто віддати Маркарт тому зраднику. Та ось як імперія віддячує за нашу відданість? Годі. Перш за все, хочу пояснити. Цю нараду придумав не я. Мені здається, що ми ганяємо час. Ганяємо час. Ти зрадник імперії та заслуговуєш померти як зрадник. Одначе я принаймні вестиму перемовини щиро. Оскільки ми прийшли сюди на твоє прохання, хочу почути, чого, на твою думку, вартий Маркарт. Можливо, Рифтен Вінтерголд видається справедливою заміною. Блін, я не знаю. Давайте Вінтерголд видається справедливою заміною. Заміною Маркарта, джерела більшості скайримського срібла, навряд. Як на мене, то найкращим варіантом є Рифтен. Добре укріплений, легко постачається через озеро Гонрих, а ще там можна опиватися медом. Так. Вінтерголд має свої переваги. Недостатньо, щоб переважати втрату Маркарта. Заволодівши межою, ворог загрожуватиме нашому становищу в Солітівді. Ти хотів почути мою думку, ти її почув. Справедливо. Щоправда, я вже починаю сумніватись, на чиєму ти боці. Все-таки... Думаю, ще це краще, ніж нічого. Але Ульфрику доведеться запропонувати істотно більше, якщо він хоче, щоб я віддав Маркарт без бою. Так, Тулію, ми почули драконородного. Маркарт буде наш. Зараз побачимо, чи варті чогось твої балачки про щирість. Драконородний, від тебе я очікував більшого. Не забувай про свою присягу служити імператору.
Розумію, що аж ніяк не перемовини. Ульфрику, я знаю тебе, якщо віддам Аркар, ти висунеш нову вимогу. Тулі, я засланий казачок. Але ти готовий пожертвувати життів заради своєї самолюбної забаганки. Дуже скоро ти знову опинишся під топором Кат, але цього разу тобі вже не врятує дракон. Як і завжди, красні слова імперії нічого не варті. Сити тут і сперечатись ні про що, тоді як доля країни висить на волосині. Дельфіно, він з тобою? Так, якщо так, скажи йому, хай припини свого язика. Він зі мною. І раджу вам обом висохати його, перш ніж робити невдумані вчинки. Невже ви не розумієте небезпеки? Невже не розумієте, що означає повернення драконів? Хоч він повернувся, він пожирає душі ваших полеглих побратимів, він стає наймогутнішим із кожним вояком убитим у вашій безглуздій війні. Хіба ви, опинившись перед смертельною загрозою, не можете хоч на мить відкинути... Я там не прочитала. Не знаю, як щодо кінця світу, але це драконяче питання вийшло з-під драконяче питання. Якщо перемір'я допоможе драконородам покласти край цій загрозі, ми обоє виграємо. Не забувай цього, Ульфрику. А тепер до поточного питання. Ти не гірше за мене знаєш, що ми не можемо віддати Маркарт на таких умовах. Шорові кістки, коли вже скінчаться ці вимоги? Я слухаю. Ми хочемо відшкодування за різанину біля карт Вастегена. Ви вбиваєте самий народ, за який начебто боретесь. Істинні сині Скайриму ні за що б не чинили. Кляті імперські побрехеньки, мої люди ніколи б не опустились до такого, навіть у відповідь на вашу різанину біля... Тулію, це наша батьківщина, ти відповідальний за кожну краплю. Отож, драконородний, що скажеш? Так, так, Ульфрік Буреплащ, ось це має відшкодувати збитки на також. Карт Вастен, ви також не безгрішні. Я був про тебе краще думати. Сорян, мужик. Імперія вкотре бере на себе провину за чужі злочини. Ти ж знаєш, що я не можу погодитись на такі умови. Імператор не визнає ці угоди, а мене відкличуть. Кажи все. Ми хочемо повернути уділ під владу імперії. Зрадник Скальд старший буде замінений віддані. Так. Що далі, Тулію? Може мені одразу віддати тобі всю Скайрим? Гадаю, мій єдиний вибір – довірити рішення драконородному. Утім, я починаю сумніватись у твоїй чесності. Ульфрик уже може нічого не віддавати. Що? Тобі нагадати про твої притяги імператору? Боже мій! Не треба давати мені кухоль овечих стяків і казати, що це коловійське бренді. Бачиш, до чого приводять розмови з ним? Кажи. Забудь. Я розумію, що це найкращі умови, яких ми можемо досягти на цій нараді. Отож буде так. Принаймні імперія ставить загальний добробут понад власні інтереси. Здається, ми дійшли згоди. Ярле Ульфрик, генерале Тулій, ось якими є поточні умови. Маркарт буде переданий Ульфрику, ярл Ігмунд піде у відставку, а Тонгвор Срібна Кров стане ярлом Маркарта. Ульфрик пустить імперські війська у Вінтерголд. Кральдар стане ярлом замість Корира. Ви обоє згідні з цим? Сини Скайриму триматимуть своє слово, поки імперці триматимуть своє. Єлисефа, ти що скажеш? Тобі до вподоби такі умови? Кажи, я впевнений, що генерал Тулій чекає, не дочекається твоїх наказів. Мені нічого сказати тому вбивці. Генерал, ти довів свою приязнь до Скайриму. Я сподіваюся, що ти і надалі робитимеш все можливе для убезпечення наших інтересів. Дякую, ярле Елісев. Я ціную твою відповідальність. Такі умови безсоромно прихильні до заколотників. Усі присутні це розуміють. Однак імперія приймає їх, поки буде усунути драконячу
Після того Ульфрику буде розплата, не сумнівайся. А чому ти погрожуєш перший? Твої сьогоднішні дії – ганьба. Вони на кожному кроці зрадили твою присягу імператору. Плості. Так, мені здавалося, що імперії... Мені здавалося, що я чиню слушно. Упевнений, це було б... Це дуже втішило твоїх побратимів, що поклали своє життя за землю, яку ти віддаєш Ульфрику. Не звертай на нього увагу. Занудний потякало, як і більшість імперських генералів. Все. Так, Галмари, ходімо. Дракон роди Маркар, дорога ціна за це переміра. Сподіваюсь, воно того варте. Так. Все, я можу йти звідси чи що? Почекайте. Так, вивчити крик. Ага, все. Так, все, да? Що скажеш, мужик? Довакін. Так, і мені до цього... А що мені цей Есбранд скаже? Бо дійсно тут виникає проблема серйозна. Я дізнався, хто насправді є очільником Сивобородих. Ти виявилося, що він дракон, проте ти дізнався, що? Він дракон, але незвичайна. Права рука Альдуїна. Він відповідальний за багато жахливих вчинків під час війни супроти драконів. Клинки сторіччями полювали за ним, але його захищали Сивобороді, а потім імператори. Справедливість вимагає його смерті за скоєні злочини. Поки він живий, моя присяга клинка не дозволяє запропонувати тобі допомогу. Так, як нам заманити дракона у дракона межу? Так, стоп. Вбити? А чого мені потрібно його вбити? Так, друзі, зараз почекайте. Ага, це, я так розумію, вже побічний квест. Ні, я не хочу вбивати Партурнакса, він норм-дракон. Так, я так розумію, переможений, значить, вивчити крик для виклику Одавіга. Це ж те, що я домовлялася з Ярлом. І це де в нас взагалі? Це все де? А, тут у Високому Гродгарі. Так, друзі, в принципі... Так, мужик, ну я вже хотіла попрощатися. Можна просто від тебе відійти? Так, друзі, добре, він там щось говорить, все, коротше, давайте на цьому будемо закінчувати. Коротше, все, друзі, давайте будемо на цьому закінчувати, значить, продовження буде у наступній серії. Усім дуже велике дякую за перегляд цього відео, ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, писати ваші коментарі. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей.